Працівники ДБР спільно з СБУ розслідують законність виїзду на відпочинок народного депутата під час збройної агресії РФ проти України. 25 липня Генеральний прокурор України за матеріалами ДБР та інформації у ЗМІ порушив кримінальне провадження щодо внесення неправдивих відомостей до документів для виїзду за кордон заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Слідчі встановлюють, яким чином народний депутат зміг опинитися на відпочинку на Мальдівах, попри заборону на виїзд посадовцям за кордон. Зокрема, вивчатимуть можливе внесення завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів про його виїзд щодо терміну, мети та країн відрядження. Встановлено, що в середині липня цього року депутат перебував в одному з готелів на Мальдівах. Слідством вже підтверджено, що у період з 5 червня по 22 липня він перебував за межами України. Депутат виїхав на 3 дні до Польщі на підставі службового відрядження. 10 липня 2023 року, перебуваючи за кордоном, депутат дистанційно відкрив лікарняний в одному з приватних медичних закладів Києва до 19 липня поточного року включно. При цьому до електронної системи охорони здоров'я, можливо, було внесено недостовірні відомості, оскільки медичний огляд фактично не здійснювався. Також з'ясовано, що депутат разом з сім'єю до 22 липня перебував на території Мальдівської республіки. Правоохоронці провели обшуки у помешканні депутата, вилучені паспорти для виїзду за кордон та інші документи. Кримінальне провадження розслідується за статтею службового підроблення. Санкція статті передбачає обмеження волі до 3 років.